хлопці, слухайте, я починаю співати своїм голосом лише, тільки голосом. А потім ми робимо таке гей-гей-гей-гей, і ви потім тільки вмикаєте фонограму. Але мусите ритм вгадати, добре? Бо ми зараз зробимо такий ритм, що ви мусите чітко натиснути на кнопку. Ви знаєте, про що йдеться, так? Зараз ви всі будете в Карпатах. Чудо із чудес. Всі зараз закривайте очі. Закривайте очі, затуляйте. Зараз буде такий magic. Magic. Але закривайте очі, бо без того не буде щастя. Закрили очі, зараз відкриваємо. Опа, ми вже в Євросоюзі. Ну нічого собі. Я можу бути тільки на Майдані. Хто хоче бути в Євросоюзі, приходьте на Майдан.